Ну от, друзі, а так от ми перебираємо шафранові квіточки, щоб витягнути з них тичинки. Отак от все це виглядає. Бачите, за таким столом сидять собі спокійно всі. Так, відібрали собі квіти, кожного мисочка, потім отам от вода, щоб мити руки. Руки повинні бути чисті, сухенькі. От. І зараз покажу от поближче, як виглядають тичинки, які щойно витягнули із квітки, з квітки шафрану. Бачите, оце от ви прямо в центрі подій. От, отак от бачите, перебирають, отак от бачите квіточку. Бачите, отак от бачите, витягуємо, відщіпуємо непотрібне і ось сюди складаємо. Отак от все це у нас і виглядає. Все, слідкуйте за нашим каналом. О, слідкуйте, ну бачите, цим займається може ну, перебиранням квітів будь-хто. Це не то, що там кажуть, ну, що це жінки там повинні перебирати, хлопці перебирають. Це ну, кожен. І навіть хлопці перебирають, буває, що і краще за дівчат, і швидше. Так що не переключайте. О, бачите, то він. Не переключайте канал, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, буде ще багато цікавого.